вітаю. Це пряма мова. З вами у студії я, Наталя Демидюк. І сьогодні наша тема – українсько-польські відносини, спільна історія та спільні здобутки. Отже, сьогодні наш гість Ярослав Ковальчук, голова культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського. Вітаю вас. Добрий день. Скоро, буквально вже завтра, 7 липня, в нас відбудеться в Рівному цікава подія, яка буде цікавою не тільки українцям, але й нашим польським сусідам. Це круглий стіл на тему «Військово-політичний союз Симона Петлюри та Юзефа Підслуцького 1920 року та його наслідки для України». Тема непроста. І ось, власне, ви як фахівець цієї ж теми, розкажіть, будь ласка, що планується, адже я знаю, що крім круглого столу буде цілий ряд заходів. Так, ну і насамперед хочу подякувати вашому каналу за можливість дійсно розповісти про важливість тих подій, які будуть відбуватися на цьому тижні. Бо саме зараз ми відзначаємо сторіччя підписання Варшавського договору. Це був договір, підписаний між Юзефом Пілсудським, маршалком Польщі, і головним атаманом військ Української Народної Республіки Симоном Петлюрою. І чому саме вибраний цей тиждень? Бо це теж таке символічне. Саме в цю пору відбувалась битва за Рівне. І не тільки за Рівне, але і за Дубну, Остріг, Здолбунів, Корець. Тобто оце тут йшла війна. Це було в липні 1920 року. І ми, ініціативна група спілкою краєзнавців Рівненщини, якої очолює відомий наш український історик Андрій Живюк, директори музеїв Острога, Здолбунова, Рівно, Дубно, люди активні, які дійсно цікавляться теми, ми подумали, поговорили і ми вирішили, не дивлячись на те, що карантин, що ці всі події, але ми не можемо пропустити таку важливу подію, яка була дійсно в історії нашої Рівненщини, в історії наших двох народів, Польщі і України. Чому? Тому що ми знаємо, що історія наших народів не завжди була такою приємною, не завжди була... В історії різні сторінки, як абсолютно. Хороші, так і не дуже хороші. Але, тим не менше, говорячи про вже згаданий Союз, давайте повернемось до його наслідків для України і чому про цю тему потрібно говорити все-таки частіше. Ну, я насамперед хочу, бо багато людей знають і чули про Варшавський договір, але я хотів би так, щоб дійсно не тільки було якесь таке художнє, а було дійсно виписано таке от, я взяв з Вікіпедії інформацію, до чого готувалися, бо я рахую, ця тема досить така важлива, і кожне слово, яке буде звучати, воно несе свою якусь певну вагу, і воно важливе. І я хочу тільки зачитати, власне, що таке Варшавський договір. Варшавський договір або договір Пілсудський і Петлюра – це політичні і військові конвенції, підписані представниками Польщі і Української Народної Республіки, які розроблялися таємно від урядів Української Народної Республіки і Польського Сейму. За цим договором, в обмін на визнання незалежності Української Народної Республіки і військову допомогу, Симон Петлюра погоджуються визнавати Україно-Польський кордон по річці Збруч і далі по Прип'ять до її гирла. Згідно з договором, польський уряд маршалка Юзефа Пілсудського відмовлявся розширити території Польщі до кордонів Речі Посполитої в 1772 року та визнавав Українську Народну Республіку. До Польщі мали відійти Східна Галичина та 5 повітів Волині, тобто території, що належала Австро-Угорщині і Росії. Цей, нагадаю, договір був підписаний 21 квітня 1920 року. І трошки пізніше, а саме 24 квітня того ж року, складовою частиною цього договору була військова конвенція, яка була підписана українським генералом Володимиром Сінклером та представником польського військового відомства Валерієм Славиком, яка закладала підвалини польсько-українських військових дій проти більшовицьких військ на території України. Це стало військовим союзом двох держав в боротьбі з більшовиками.
Я хочу зазначити, що цей договір, підписаний від імені Симона Петлюри, був не однозначно, а я б сказав би негативно, прийнятий керівництвом ОНР. Це, зокрема, і Володимиром Вінниченком та Михайлом Грушевським. Вони, скажімо так, засуджували Симона Петлюри, що нібито була зрадити, все, ну, такі важливі питання. Але я думаю, що історія показала, що дії Симона Петлюри були цілком виважені. І в тій ситуації, яка тоді складалася, інакше він уже не міг поступити ніяк. Як бачимо, думки істориків справді відрізняються стосовно цієї події договорів. Але фактом лишається те, що саме поляки з українцями в 20-ті роки разом боролися з більшовизмом, і кожен, зрештою, хотів відстояти як незалежність своєї країни, так і зберегти свою національну ідентичність. Так. І я бачу, ви прийшли не тільки з документами, а й з книгою. І ось, власне, розкажіть, що у вас з собою. Ну, це досить така цікава книга. Це Олександра Колінчука «За нашу і вашу свободу». Це такий довідник, який був зібраний українцем, але який все життя мешкає в Польщі. І ось, бачите, яка вона по своїй має товщину. Це по всі поховання українців, воїнів УНР на території Польщі. Розумієте? Тобто ми знаємо історію далі, що це була дійсно втрачена Україна в ті роки, тоді не було, не відбулося, держава Польща створилась, але, на жаль, більшість цих генералів, старшин, військових, вони емігрували до Польщі. Інтернували, вони були там, вони були в різних ситуаціях життєвих, хто в таборах були, і були, хто і мешкав, скажімо так, ну, багато зробив для держави Польщі. Але оце було зібрання оцих всіх поховань. І, на жаль, ми теж, от ми, власне, це проводимо для чого на території нашої Рівненської області, бо у нас теж є багато поховань. От, зокрема, в Здолбуні прекрасне є поховання, це декілька років назад було поставлене полковнику армії УНР Борису Магіровському. Розумієте, є поховання військовим легіонерам на тому ж Здолбунівському цвинтарі, де ми шанували його вчора. Але так само ми хочемо і, як сказати, згадати про ті поховання, які у нас ще мало знані. Скажімо так, от є цікаве поховання в Межиріччях. Ми будемо проводити сам там зустріч в Острозі, і ми, одне з таких пунктів нашого зібрання буде виїзд на до цієї могили, де там три невідомих військових, які були просто написані люди, які віддали своє життя за українську державу в 1917-1921 році. Справді дуже багато поховань з обох боків, українські в Польщі, польські в Україні. І ось в світі нашої розмови, згадую, під час одного з ефірів в нас були присутні улани, які теж ділилися своїми спогадами. І, власне, навіть згадали в нас в Рівному район Дубенської і підняли знову ж таки тему, що попри різні сторінки історії, все ж таки дуже добре, що знаходяться люди, і науковці, і історики, і дослідники, і активісти, які все ж таки акцентують свою увагу на світлих сторінках і все ж таки розвивають співдружність і рухаються в цьому напрямку. Отже, ми знаємо, що є сусіди, яким не дуже до вподоби така дружба України з Польщею. Безперечно, наші всі партнери, і, ну, звісно, що, на жаль, ми знаємо, в якому ми зараз періоді живемо, періоді пандемії, і ми мали 10 числа відкривати пам'ятний знак польським легіонерам на Дубінському цвинтарі. Але ми відкладаємо в термін. Чому? Тому що польська сторона не може приїхати. І ті ж улани, ви ще згадали, наші друзі і наші партнери, які нам допомагають з Любліна, Замостя, Казімі Жадольна, інших багатьох польських місць. І ми це відкладаємо. Але те, що ці люди пам'ятають історію, це шанують, це для нас дуже важливо. І так само ми цю історію хочемо шанувати.
Пане Ярославе, а чи багато таких людей в Рівному або навіть на Рівненщині, які теж пам'ятають і шанують цю історію? Ну, я тільки хочу проанонсувати, от, як ви кажете, завтра відбудеться оцей круглий стіл онлайн. Один із заходів. Це він буде на 11 годину. Я всіх запрошую, що якщо хто хоче, будь ласка, долучайтесь на сторінці Фейсбука Рівненський краєзнавчий музей, де там буде можливість, там будуть досить цікаві, ну, співрозмовники, це і наші краєзнавці, це той же вище згаданий Андрій Живюк, професор Руслана Давидюк, яка, до речі, написала цікаву і досить змістовну книжку, яка називається «За Україну з поляками». Розумієте? Тобто, скажімо, люди, які в цій, скажімо, темі, будуть долучені представники Українського національного інституту. Ось буде такий знаний теж в цих наукових колах Андрій Рукас. Ми маємо надію, що він долучиться до нашої цієї онлайн-зустрічі. І, будь ласка, кому цікаво, ми запрошуємо на цю онлайн-трансляцію. Потім досить такі трішки... Додам від себе, що всі заходи обов'язково відбуваються з дотриманням карантинних правил. Так. Так. Далі ми хочемо теж провести такий, я думаю, потужний захід. Це буде в Острозі. Це буде, скажімо так, 8 липня, в середу, де ми розпочнемо, і всі заходи наші будуть, скажімо так, на 10 годину ранку ми анонсуємо, і далі ми йдемо по програмі, яка складається місцевими, скажімо, керівниками. Це керівники, це директора музею. Що детальніше відбудеться в Острозі? В Острозі буде на 10 годину в нашому, як ви вище згаданий, Улани, там стояв колишній 19-й Уланський полк. І там є такий досить знаний краєзнавець, заступник начальника військового ліцею Ігор Тимощук, який має зібрав унікальний музей спогадів і фотографій різного часу, зокрема і цей, скажімо так, період 20-го року, 40 років назад, де ми подивимось, обміняємось думками, потім ми виїдемо на польський цвинтар, там є такий теж досить такому занедбаному стані, але теж там поховання польських військових, які загинули в 1920 році. Поставимо свічки, пригадаємо, можливо, проведемо молитву. Після цього переїдемо в краєзнавчий музей, де цю зустріч там організує директор Острозького заповідника Микола Манько. Теж обміняємося з дотриманням карантинних норм. Потім ми поїдемо вище згаданий оцей Межиріч, де дійсно вклонимося оцим воякам, бо багато хто про ці поховання, які там були в Межирічах, навіть не знають, розумієте, хоча там і ентузіаст, і голова місцевої ради, він поставив 2 роки тому, здається, і це ще збереглося 100 років тому, при радянській владі вона була навіть теж там, але там такий хрестик стояв, наскільки спогадів старожилів. Ну і виїдемо, безперечно, на цвинтарі, теж в Острозькій, там теж є поховання УНР, і, на жаль, карантинними мірами нам не вдається, але у нас було заплановано встановлення пам'ятної дошки на школі Острозької гімназії. Де, чому саме там? Тому що там були багато вихідців, два генерали, старшини, військові, які були в армії УНР. Так само там вчилися і польські військові, які згодом воювали разом проти більшовиків. Ось, зрештою, на підтримку теми хочеться згадати, що в останні роки справді відбулося чимало заходів. Це упорядкування поховань вами ініційоване з обох боків, це і польська, і українська сторона. І не можна згадати проспект імені Безручка. Це дуже така вагома подія, зрештою, теж за право зробити цей проспект, надати і вшанувати його іменем. Було покладено чимало зусиль, були, можливо, неоднозначні реакції з боку влади, до неї ще повернемось пізніше, але тим не менше він є, і я думаю, це є моментом показовим. Безперечно. Я хочу згадати тільки, що є такі журналісти Дмитро Антонюк та Павел Боболович, це один українець, а другий з Польщі, який Павел Боболович, він з Любліна, 6 років працює вже в Києві, і вони такі провели акцію «Рік 1920-го. Пам'ять в часи зарази». Ось, вони приїхали понад
4 тисячі кілометрів в напрямку з Києва до Львова. Зі Львова вони спускались нижче через Хмельниччину, Вінниччину і піднімались знову. І вони теж пошанували проспект і підійшли до пам'ятної цієї пам'ятної дошки полковнику. В той час він був полковник Марко Безручко. І вони були захоплені. Вони були захоплені в тому, що в Рівному є проспект Марка Безручка. Це багато є заслужених тісно людей, які були дотичені до цього. І Сергій Правчук, я знаю, він багато до цього доклав. Малишко, колишній консул України, амбасадор в Польщі. І ми зробили. І друге те, що вони їх теж, цих журналістів, вразило, що у нас є в Рівному перше поставлений пам'ятник Симону Петлюрі. Перше в Україні, розумієте? Є багато місць, де вони, той же Марко Безручко, той же Симон Петлюра, на їхній батьківщині жодної нема, навіть вулиць нема. А у нас в Рівному стоїть пам'ятник, стоїть таблиця, є проспект Марко Безручко, і це досить показово. Зрештою, в Рівному показово. В Польщі є місто побратим. Люблін, маєте на увазі, так. Прекрасне місто, і я хочу тільки зазначити, що багато раз спілкуючись з нашими польськими партнерами, які там депутатами, радними в польській мові Любліна, вони наголошували завжди, і так з такою, знаєте, що у них є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, є таке, значить, каміння, але це теж пам'ятний знак, жертвам Голодомору в Україні, і ось буквально зараз вони хочуть поставити такому визначному священнику греко-католику, який був визнаний святим Іваном Павлом II, Омеляну Ковчу, який був замордований, скажімо так, у Майданику, це такий концлагер в 44-му, але цей Омелян Ковчу, він теж був капеланом військ УНР. Розумієте? І цей пам'ятник має бути поставлений. Ну і ми, якщо нам дозволить перетин кордону, ми поїдемо на це відкриття. Тобто в Польщі і, зокрема, в Любліні досить, скажімо так, шанують історію України. І я переконаний, що ми, ви знаєте теж, мабуть, що довгий час ви, ну, боремось про те, щоб поставити на Дубінському цвинтарі. На час, поки в Україні війна, ми бачимо, що ось з одного боку ви розвиваєте україно-польську дружбу, а є люди зацікавлені зовсім в іншому, які ось з глибин піднімають, бо в кожній історії є неприємні моменти, починають їх з різних боків представляти в різному світлі. І навпаки, знаєте, вся робота ведеться до того, щоб зруйнувати те, що так от крок за кроком, а по маленькій зернинці відновлюється і збирається докупи якась спільна дружба, розуміння і прагнення все ж таки будувати хороші, сусідні, нормальні, дружні стосунки. І повертаючись до Дубинського кладовища. І ось до Дубинського кладовища ми, ну, кажу, тільки, на жаль, зараз під час цієї пандемії ми не встигли і ми не поставили. Ми хочемо поставити такий пам'ятний знак, де написано «Пам'яті польських солдат, котрі загинули в боротьбі з більшовиками в 20-му році за нашу і за вашу свободу». Тобто ми тільки проведемо таке 10 числа, 10 липня, п'ятницю, таку акцію пошанування, де поставимо дійсно свічки, запалимо і прочитаємо 327 імен, яких ми маємо. Яких маємо. Ось у мене є список тих імен, які нам надіслав Варшавський військовий архів. І де цих хлопців, бо там, ви знаєте, там безіменні могили. З іншої сторони, якщо хто знає Дубинський цвинтар, там лежать наші два генерали. Один генерал Хорунжий Василь Тютюник, який загинув від тифу у 19-му році, і Сивошапка, це полковник, який Вратновський Сивошапка, який загинув у 29-му році. Тобто ми пошануємо і одних, і других. Це основне, яке дійсно. І хочеться ще згадати українські поховання на території Польщі, адже ви теж присвятили цій темі чимало часу. Ці поховання на території Польщі є ось і такі от в цьому збірнику. Там повністю вони досить. Я надіюся, що колись вийде у нас. Колись вийде у нас якась можлива книжка, де з похованням
воїнів армії. Звичайно, приємно, що виходять такі книги, так, що тема жива, що є люди, які продовжують її досліджувати, абсолютно, не забувають і допомагають зберігати пам'ять про людей. Ми порядкуємо це дійсно ці і польськими, багато є польських легіонерів, які на території України, розумієте, багато було знищено. В тому ж Острогу було пам'ятні ці хрести, так як на Думінській, а вони були знищені. В Луцьку були знищені. Розумієте, ким знищені? Радянською владою. Радянська влада, бо вона нищила. Бо як ми завжди разом, завжди ми і мали якийсь, розумієте, успіх. Якщо ми починали, а знов хто нам хотів? Це ці хлопці зі сходу, те, що зараз робиться, розумієте, вони хочуть внести якийсь розбрат між двома братніми. Це... Пане Ярославе, ви зараз розповідаєте багато про ініціативи і немалі. А як ставиться до ваших ініціатив місцева влада? Ну, сама влада, це власне питання. Ми досить давно піднімали. Ми, значить, в лютому місяці цього року приїжджав, значить, Адам Квітковський, це голова канцелярії президента Анджея Дуди, зустрічався на найвищому рівні з нашим керівництвом обласним. Ми неодноразово ініціативна група, яку ходить, і от я теж хочу згадати і подякувати Петру Куделі, це теж краєзнавець, директор нашого ліцею. І ми зустрічалися з Сергієм Гемрієм. Це людина, яка, ви знаєте, заступник губернатора. І, в принципі, ми знайшли в його особі підтримку. Нам було обіцяно, що ми зараз теж готуємо, Петро Куделя готує збірку, яких науковців. Ми всіх, до речі, запрошуємо. Кого є бажання, будь ласка, чи долучайтеся, чи з Петром Куделі, чи Андрій Живів, голова спілки краєзнавців. Ну, багато хто хоче, будь ласка, пишіть в електронній формі, можливо, це шукайте буде. Шукайте у Фейсбуці Ярослав Ковальчук. Так. Ну, або це, хто хоче, хто цю тему, то, бо всі директора наших музеїв, вони знають, вони теж дають анонс, щоб це було. І влада обласна обіцяла нам, що ця така брошурка вийде. Потім я цю частину називаю, кажу, це така українська частина, бо це буде на території нашої області, а друга частина, польська так звана, ми плануємо 15 серпня, це деколи це була вже завершення цієї битви за Варшаву, і поїхати, але знов-таки ми не знаємо зв'язку з карантином, як вона буде, чи нам вдасться. І ми хочемо попасти на цей цвинтар Варшаві Воля, де, власне, поховані багато наших таких відомих, в тому числі і генерал Марко Безручко. Там похована жінка Огієнка, на нашому краєзнавці може митрополіт Огієнка, а він був тоді, скажімо, одружений. І багато-багато таких сотні дійсно генералів, військових, і ми хочемо поїхати туди, Варшав, теж влада обіцяла, що дійсно щось нам в цьому допоможе. Як вийде, ми побачимо. Справді, час покаже, ось вже лишилося недовго чекати, всі події у вас заплановані, ви йдете за своїм графіком попри карантин. Я вам бажаю успішного проведення всіх заходів і розвитку ваших ініціатив, і на завершення маєте можливість звернутися до наших глядачів. Ну, я хочу ще раз всіх запросити на ці всі наші заходи, які відбудуться і в Дубно, і в Рівному, і в Острозі, і в інших місцях. Будь ласка, долучайтеся. Але на завершення я хотів би дійсно, підсумовуючи, ото, скажімо так, взагалі цей Варшавський договір, бо це важливо, і добре ім'я Симона Петлюри, бо я вважаю його одним з найбільших українських таких політиків, яких, на жаль, був втрачений. І хочу зачитати його, знов-таки, його останні слова, які були написані, ну, останні, написані в 26-му році, бо ми знаємо, що в травні, 25 травня 26-го року він був вбитий більшовицьким наймитом в Парижі. І ось його слова стосовно Варшавського договору. «Тільки нечесний демагог може дозволити говорити собі про те, що Петлюра продав Галичину, Волинь і так далі. Петлюра, якщо говорити правду, несе на собі відповідальність за історичні гріхи, гріхи в лапках, і недоліки української неорганізованості, малокультурності і несприятливих обставин в житті української нації. Шлях до української державності лежить через Київ, а не через Львів. Тільки тоді, коли українська державність утвердиться на горах Дніпра і біля Чорного моря, лише тоді можна думати реально про об'єднання українських земель, захоплених сусідами. Інша політика – це мрії,
нереальні комбінації, які приведуть до того, що ніякої України не буде. Я переконаний, що вірність обраної мною лінії підтвердить історію. Нагадаю, це було написано в 26-му році, він вбитий в цьому році. І ми знаємо з досвіду, що українська держава, на жаль, тоді не створилася. Але, на щастя, вона є зараз. Абсолютно. І від нас треба залежить так, і боротися неї. На завершення від себе додам, що немає країн з простою історією, але саме від нас з вами залежить, у якій країні ми будемо жити завтра. Нагадаю, сьогодні нашим співрозмовником був Ярослав Ковальчук, голова культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського. І я, ваша ведуча, Наталя Демидюк. Побачимось.